Вітаю вас на телеканалі Миколаїв в ефірі телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Юлія Анісімова. Доброго дня. Незабаром може розпочатись ремонт сумнозвісної траси Н-11 Миколаїв-Дніпро. Це пообіцяв міністр інфраструктури України Володимир Омелян голові обласної ради Вікторії Москаленко. Як повідомляє прес-служба Миколаївської обласної ради, міністр запевнив, що тендер на ремонт траси на 112 мільйонів гривень буде проведено вчасно. Крім того, разом з очільником «Укравтодору» планує перевірити ситуацію не тільки на цій дорозі, а й на інших трасах Миколаївської області. Нагадаємо, що ремонт дороги державного значення Миколаїв-Дніпро планувала завершити до кінця нинішнього року. Гучний режим тиші. На сході України окупаційні війська продовжують порушувати мінські домовленості. Захисників України обстрілюють з броньованої техніки та заборонених типів зброї. Також активізувалися диверсійно-розвідувальні групи. Російські окупаційні війська продовжують порушувати режим тиші в зоні АТО. 48 разів ворог відкривав вогонь по позиціях наших захисників. Найбільше – 23 випадки застосування зброї противником зафіксовано на Донецькому напрямку. 1,5 сотні мін забороненого калібру випущено по позиціях Авдіївської промзони, Зайцевого та Майорську, де ворог також активно застосовував гранатомети та кулемети великого калібру. Під мінометний, гранатометний та кулеметний вогонь потрапили позиції у Новгородському та Кіровому. Неспокійно було у Новотроїцькому та Нижньому Лозовому. Поблизу Луганського, Верхньоторецького та Новгородського ворожий вогонь вівся з БМП. Військове телебачення зняло презентаційний відеоролик 36-ї окремої бригади морської піхоти. Військова частина підрозділу морської піхоти України базується в Миколаєві. У відео зображені війська спеціального призначення в зоні проведення антитерористичної операції. Про новини нашого міста. У Миколаєві символічними нагородами до 25-річчя Незалежності України відзначили благодійників. Подробиці далі у сюжеті. Ідея нагородити миколаївських благодійників, які допомагають всім, хто цього потребує, виникла декілька місяців тому. Спеціально для цієї події виготовили відзнаки та медалі. Як напоминання кожному із нас о том, що ми вместе, ми єдині, ми друзі, ми єдиномишленники, ми, звісно, считаем своей обязанностью и своим долгом отметить вот таких людей. Это замечательные люди, о которых должны знать остальные. И правду говорят, что чем больше нас, тем меньше их. То есть чем больше людей милосердных, тем меньше людей немилосердных. Таким відзнакам волонтери радіють, втім кажуть, робити добрі справи треба від душі. Тому допомагають і грошима, і продуктами харчування, і речами. Не задля нагород це роблю, але ж такі нагороди, особливо від волонтерського руху, від тих волонтерів, які є такою зв'язуючою ланкою, які є на сьогодні таким братством великим, які один одного вже всі знають, хто до кого їздить, хто кому що возить і хто чим займається. Останні два роки усі сили волонтерів були спрямовані на потреби військовослужбовців. Неодноразово багатотонні вантажі гуманітарної допомоги відправлялися до зони проведення антитерористичної операції. Тут на місці закупляли та передавали необхідні ліки для військового шпиталю. Каждое добро должно быть оценено, потому что вот мы ездили в АТО, помогали, собирали ребятам, медикаменты возили, это было очень важно тоже, потому что много было раненых, помогали этим раненым, вот провозили продукты, организовывали по школам акции, ребята там собирали в школах рисунки детские, письма для солдат, отвозили это все в зону АТО. Миколаївські волонтери та благодійники і надалі за потреби будуть допомагати та закликають всіх небайдужих бути милосердними. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські скаути підкорили гору Говерло. Діти та дорослі разом пішки піднялись на саму верхівку найвищої гори України, побачили озера Неїстове та Синевір, навіть покуштували тамтешні ягоди.
Кожного року скаути подорожують найцікавішими куточками України. Дорослі та досвідчені вчать малечу орієнтуватись на місцевості. Розводити багаття, готувати їжу, лаштувати намети, вчать розбиратись у тваринному та рослинному світі. На практиці вивчають природу нашої країни. Щойно миколаївські скаути повернулись з Карпат. Ми побували на горі Гаверла, також дітям дуже подобалось на озері Синівір і на озері Ніїстове. Первый день детям было очень тяжело морально, потому что, во-первых, дорога дает о себе знать, во-вторых, совершенно другой рельеф, совершенно другая высота, и адаптация происходила быстро, но видно было, что детям тяжело. 50 миколаївців пішки пройшли більш ніж 30 кілометрів протягом 6 днів. Але важко було лише в перші дні. Далі дітлахи увійшли в азарт. Дітям було дуже цікаво, тому що це територія з густим лісом, це територія з не рівниною, а з великими горами, тому їм було цікаво заглянути під кожен камішок, під кожне брівнишко. І для них було дуже неожиданно, що росте черника, росте малина, що можна йти вдоль дороги і просто ось так їсть. Миколаївські юнати покоряють не лише український простір. Нещодавно вони повернулись з Німеччини, де разом з німецькими друзями вивчали тамтешню природу. В Германии наши скауты приняли участие в программе «Спуски на каноэ». Три дня мы спускались в долине озер Мекленбургской долины. Также мы, это федеративная земля Мекленбург-Форпоммерн. Также после трехдневной прогулки на каноэ мы посетили столицу Германии, Берлин. Зовсім скоро до Миколаєва, а точніше у Іваново, з'їдуться всі скаути України та країн-друзів скаутів. Але всі бажаючі прихильники активного відпочинку матимуть можливість цікаво та пізнавально на декілька днів поєднатися з природою на заході Джамборі. Следующим нашим мероприятием является традиционный фестиваль «Встреча друзей», который состоится в сентябре месяце. Мы приглашаем всех учащихся, студентов, школьников посетить это мероприятие Джамбори и, возможно, присоединиться к нашей большой скаутской семье. Слідкуйте за анонсами на нашем телеканале, аби не пропустити цікаву подію. Юлія Анісімова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Пікет біля головного управління Національної поліції мешканці та депутати села Крива Балка Миколаївського району висловили свої обурення стосовно пресингу на них з боку влади і бездіяльності поліції. Конфлікт навколо свердловини в селі Петрівка вийшов далеко за межі села. Нагадаємо, в результаті бійки між місцевими жителями та робітниками житлово-комунального підприємства «Мрія» отримав травму голови, але все одно був заарештований директор підприємства Федір Мухарський. В даний момент Федір Мухарський знаходиться в БСМП, в нашій лікарні. Йому, він дуже сильно побитий, у нього проломлена голова, в нього зламана рука, він дуже погано себе почуває. А ті люди, яких він нібито побив, в даний момент громлять сільську раду в селі Петровка. Вони покалічені Мухарським, да, але знаходять собі сили з палками, з дрючками громити сільську раду. Депутати районної ради та волонтери звинуватили поліцію в бездіяльності та однобічній агресії. На написані заяви до місцевих правозахисних органів ніхто не відреагував, як і на побої, засвідчені судмедекспертизою. Сьогодні ми прагнемо, щоб нас почули, щоб міліція перестала. Бо, розумієте, до сих пір, вчора, позавчора, людей, які постраждали від рук міліції в Кривій Балці, їх залякують, їм дзвонять. Кажуть, що вони будуть дуже страждати, якщо вони спробують свідчити проти міліції. Те, що зараз відбувається, на мій погляд, це є тиском на волонтерів. Ми зараз почали заважати цій владі, так як і добровольці. Хоч моя роль, наприклад, дуже маленька, як я сказала. В чому це проявляється? На нас скують саме це слово різні організації. Мені шкода, що таке робиться в країні, але я вважаю, що відступати не будемо. Потрохи будемо боротися і захищатися. І мені приємно, що зараз підійшли люди, які мають такі ж погляди, як і я.
Пікетування біля обласного управління національної поліції не дало бажаних результатів. Тому протестуючі в складі декількох депутатів райради разом з жителями села Крива Балка перемістилися до стін будівлі прокуратури Миколаївської області. До них вийшов прокурор області Тарас Дунас, а також заступник начальника Державного управління національної поліції Артур Гаспаров. Прокурор пообіцяв ретельно розібратися в ситуації і забезпечити об'єктивне розслідування випадку в селі Петрівка. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Використовувати систему ProZorro зобов'язані всі місцеві органи влади, комунальні підприємства та інші організації, які використовують кошти платників податків. По всій Україні активно проводять тренінги для засобів масової інформації, влади та бізнесу, аби допомогти розібратись у системі та володіти навичками користування. На тренінгу побували і наші журналісти. В Україні з 1 серпня цього року всі державні закупівлі здійснюються через систему ProZorro. Повний перехід на електронну систему означає, що відтепер всі тендери, які перевищують порогові значення, повинні проводитися відкрито. Система має безліч плюсів. Будь-яка людина, представник ЗМІ чи громадськість можуть бути віртуально присутніми на закупівлі. Спроба провести корумпований тендер одразу набуває розголосу. Система назавжди зберігає історію редагувань та дає можливість подивитись видалені документи тощо. Вправно працювати із системою навчили і миколаївських активістів та журналістів. Очень топовое, скажем так, событие, потому что приезжают с Министерства экономического развития и торговли наши реформаторы системы ProZorro. Они будут показывать и рассказывать про то, как именно работает система ProZorro в направлении открытости, в направлении того действительно шага, который называется реформа. Започаткували її небайдужі волонтери. Історія йде ще від початку подій на Майдані з 2014 року. Подібні тренінги проводять в Україні вже близько півтора року. Тренінги подібного характеру вже відбулись у Харкові та Одесі. Окрім журналістів та громадських активістів, тренінг проведуть і для бізнесу та влади міста. Це дві різних цільових аудиторії, для яких, в принципі, ProZorro є інструментом для когось заробляти гроші, це для бізнесу, і для когось працювати, контролювати владу, дивитись, як проводяться державні тендери, і робити журналістські розслідування, якщо ми побачили, що ці тендери проведені якось неналежним чином, або недостатньо ефективно, або там є ризик корупційною складовою. Як кажуть самі організатори, найкращі контролери – це конкуренти. Випадків, де намагались проводити торги з відкатами або з кумами, родичами, друзями – безліч. Але система ProZorro вчасно виключає можливості здійснювати всю процедуру закупівлі до кінця. Таким чином кожен може контролювати, спостерігати або знаходити корупційні закупівлі, тим самим допомагаючи знищити корупцію в Україні. Юлія Анісімова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Центр Миколаєва заполонили велосипедисти. На Інгульському узвозі відбувся цікавий флешмоб. Далі в наступному сюжеті. Захід можна поділити умовно на дві частини. Спочатку відбувся велопробіг, учасники проїхалися вулицями міста, а далі безпосередньо міні-флешмоб. Ми створювали живий велосипед из наших участников, и это все снималось квадрокоптером. И отдельное спасибо у нас агенции развития молодежи нашего Николаева, да, за то, что они предоставили, помогли нам. Учасники були як досвідчені велосипедисти, які на своєму залізному коні проводять більшу частину дня, так і новачки. Однак і ті інші переживали, що було сонячно, природа не підвела. В велофлешмобе не участвовал, но вообще все было круто. Ну, действительно, и погода порадовала. Не было дождя, мы как-то ехали, тоже видели. Был велопробег, но был дождь большой. Ну, сегодня было все супер, как бы погода порадовала, все интересно. На самом деле для меня все веломероприятия веселые. Как правило, заканчивается все чем-то веселым, или конкурсы, или розыгрыши, или вот сегодня мы собрали такой прекрасный велосипед. Я уже хочу прийти домой и посмотреть, что из этого получилось. Організатори велофлешмобу залучили до проєкту всіх охочих. Без підтримки він би не вдався. Дмитро допоміг з квадрокоптером. З удовольствием я пішов на це мероприятие. Приємно, що велодвижение розвивається, тому що це здоров'я нації, спорт, здоровий спосіб житті, молодежі, ну і в принципі всіх жителів Миколаєва. Тому я повністю підтримую це движення. Всі залишили задоволені і акцією, і спілкуванням. Нарікання викликає лише одне.
Если бы сделали велодороги для велосипедистов, это было бы просто, вот, не знаю, счастье для меня и, наверное, для окружающих. Потому что действительно много людей за последние года два начал замечать, что очень много людей катается на велосипедах. Тож велофлешмоб ще раз нагадав, велосипедисти увагою влади обділені. До речі, дорожня розмітка для велоруху покращить життя і пішоходів. Велотранспорт зникне з тротуарів. Олена Міщенко, Анна Ганжул, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Це поки що всі новини на обідній час. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось у наступних новинах.